Боржників з оплати за розподіл природного газу під час воєнного стану не відключають від мережі, але за борги їм доведеться відповідати перед судом та зрештою платити більше від суми боргу, каже виконувач обов'язків начальника Хмельницького управління з експлуатації газового господарства Олександр Лоб. Там є судові збори за те, що проводиться, іменно проходить сам суд, процедура судова, і відповідно того там вже нараховується пеня, відповідно сам споживач буде сплачувати вже суму не самої заборгованості, а відповідно всі витрати, які пов'язані з судовим збором і, відповідно, сама пеня. За його словами, рішення суду доведеться виконувати. Виконавча служба, відповідно, після рішення суду проводить заходи для того, щоб людина своєчасно сплатила дану заборгованість. А є сума і більше 5 тисяч, сума є і 7 тисяч, і до 10 тисяч. Це вже ті споживачі, які споживають газ для опалення, ну, обігріву свого приміщення. Загальні суми складає 58 мільйонів гривень. Найбільшими боржниками на сьогоднішній день є це Хмельницька громада, це Кам'янець-Подільська громада, Славутська громада. За його словами, в області своєчасно платять за доставку газу 70% його споживачів. І це завдяки їм опалювальний сезон минув без зривів, перебоїв та аварій. Споживачам, які опинилися в важких життєвих обставинах, радять звернутися в органи соцзахисту. Людина, яка є проблеми з фінансуванням, у нас звертається в управління праці соцзахисту, там нараховуються субсидії.